студенти випускника Римської академії мистецтв Святого Луки. Він був придворним художником короля Івана Собєського, і на цих картинах відображені його великі перемоги. Це битви із Османською імперією. В 1683 році тільки османи напали на Європу, турки взяли облогу у столицю Відень. Облога тривала майже 2 місяці. Коли закінчилися бідні запаси пороху, провізії починалися епідемії. На допомогу підійшло австро-польсько-німецьке військо, в складі якого були запорізькі козаки під командуванням Яна Собєського. 12 вересня 1683 року відбулася Віденська битва, зображена на першому полотні, а 9 жовтня турки відступили, зняли облогу, отаборились біля фортеці Паркани. Це зараз місто Штурово у Словаччині, вони зображуються там ця фортеця. І турки хотіли перезимувати, весною знову почати наступальну кампанію на Європу, але військо під командуванням Собєського їх наздоганяє. 9 жовтня 1683 року відбулася битва, яка тривала більше 5 годин. В результаті турки були повністю розбиті. На передньому плані на коні Ян Собєський, король Речі Посполитої. На білому коні його син Якуб Людовік, хрещений французького короля Людовіка XIV. На момент походу хлопцеві було 16 років, але він теж бере участь у бойових діях. Під копитами коня Собєського лежить вбитий турок, інший прикривається щитом, і битва розгортається з боку фронту. Тільки що знімали цю картину знизу. На зворотному шляху з Монте-Карло заїхати більш детально. Да.